І жінка з чорним як земля волосся, яку я знав вже стільки років. Живе собі не перемачить зовсім поміж огнів і вечірніх ворогів. Поміж світла і гарячого листя, поміж стілі пташиних криків, поміж підземних крузів, що переплилися, поміж усіх своїх снів і криків. А ходить собі на стадіони рики, ховаючи в курсі телефони пляв. Я готовий палити сусідські будинки, що вона звернула на мене увагу.